Марина Васильєва, актриса Миколаївського академічного художнього російського драматичного театру. На театральній ниві працює вже 18 років. Журналістка, викладачка, нагороджена відзнакою за заслуги перед Миколаївщиною другого ступеню. У проєкті «До Дня Збройних Сил України. Воїни України» виступила у якості автора сценарію, режисерки та ведучої. Віталій Мацюк, начальник військового оркестру, військовий диригент окремої артилерійської бригади імені генерал-хорунжого Олексія Алмазова, капітан-лейтенант у лавах Збройних сил України з 2004 року. Отже, доброго ранку вам, вітаємо в нашій студії. Отже, музично-просвітницька лекція, такий досить незвичайний формат для того, щоб передати і військову ситуацію в Україні, і таке виховання для дітей, для студентів. Звідки взялась ідея зробити такий проєкт, і як ви об'єдналися, розкажете? Якщо казати про творчу ідею, то, знаєте, зробити такий собі продукт просвітницький на військово-патріотичну тематику, як, наприклад, концерт, це достатньо легко, з творчої точки зору. Тобто, розучуємо пісні, тобто оркестр розучує музичну частину, так, вокалісти розучують самі пісні. І репетируємо і концерт. Ведучі об'являють, тобто достатньо легко. Така форма співпраці із глядачем, як музично-просвітницька лекція, це достатньо складна форма для діалогу з однієї сторони. Але з іншої сторони, розумієте, якщо у школах чи вищих навчальних закладах читають просто лекції, то це одне. Якщо у театрі дивляться просто вистави, то це інше. Або концерти, знову ж таки, інше. А якщо є такий цікавий мікс і лекційної частини, і частини творчої, як то уривки з вистав тематичні, або ж знову ж таки концертні номери, то найбільш цікаво і для глядача, і для артистів, які задіяні на сцені. Та нічого собі. А я так зрозуміла, орієнтований на глядача, от саме школяра, студента, так, і ще на кого. От вже декілька населених пунктів ви були. Так, треба сказати, що тематика цього заходу, вона така досить серйозна. Ми розказуємо про героїв України, які у різні часи, підкреслюю, у різні часи, боролися за свободу і незалежність народу. Тобто ми охоплюємо і козацькі часи, говоримо про гетьманів та вояків, героїв тих часів. Ми говоримо про героїв Другої світової війни. До речі, тема, про яку, на жаль, чомусь дуже мало говорять. І ми називаємо імена тих героїв, українців саме. І ми кажемо, які саме бойові заслуги у них є, чи були так у той період. Така, розумієте, освітня частина дуже важлива не тільки для молоді, а взагалі для глядача будь-якого віку. Знову ж таки, третя частина – це сучасність. Ми говоримо про героїв сьогодення, і ми їм присвячуємо цей музичний блок. Зрозуміло. Слухайте, зараз сиджу, це слухаю, і я б хотіла сама навіть побачити. А розумієте, як іде робота, як готуєтесь? Я думаю, цікаво дізнатися, як оркестр готується, підготовує всю програму, як відбирали музичні роботи. Ми, скажімо так, з колективом оркестру поспілкуючись, вибрали деякі, саме найтематичніші, актуальні, пісні, які написані відомими авторами, відомими рок-гуртами, які зараз на сьогодні і молодь дивиться, і різні гурти до нас приїжджають на Миколаївщину. І ми, поспілкувавшись, вирішили підібрати той багаж, репертуарний багаж, який ми взяли за основу в тих хороших пісень, яких самих визначних, скажімо так, для нас, для нашого колективу, і впровадити його, в нашому проєкті спільному «Від пращурів до сьогодення». Тобто, треба сказати, що, мабуть, про репетиції, так? Бо все ж таки два різних колективи. Так, дуже цікаво, як ви співпрацюєте. Працюють на різних базах. Віталій Андрійович відповідає за музичну частину, а театр відповідає за загальний сценарій, за концепцію і за театралізовану частину. Тобто уривки з вистав, зрозуміло, їх не треба було репетирувати, вони вже були готові. Ми зробили тільки такий сценічний монтаж вже на загальних репетиціях. Наші вокалісти приїжджали
на базу до оркестру. Оркестр базується у будинку культури будівельників. Так, там співпрацювали з Віталієм Андрійовичем і з оркестром. А потім були такі репетиції загальні, коли ми всі ці частини поєднували в одне, і це були найцікавіші репетиції, і врешті-решт маємо такий цікавий, такий неординарний продукт. Слухайте, ну маєте продукцію, я думаю, найцінніша оцінка – це оцінка глядача. Як реагують глядачі? Вже декілька населених пунктів ви відвідали, показали цю музичну просвітницьку лекцію. Як вони реагують і на які часи вони найкращі? Можливо, у вас вже декілька блоків. От що найбільше так зворушує глядача? Ну, мені, мабуть, легше про це казати, ніж Віталію Андрійовичу, тому що все ж таки я ведуча, і у мене достатньо багато часу для того, щоб спостерігати за тим, як іде, як проходить той чи інший показ. Від того, я режисер цього проєкту, і мені це дуже важливо знати, як воно йде і як сприймає глядач. Безумовно, остання частина, яка стосується сьогодення, вона сприймається дуже і дуже, ви знаєте, зворушливо, по-перше, а по-друге, щиро і емоційно, і ми настільки відчуваємо підтримку глядача. Тут ще дуже важлива річ, у нас оркестр вступає в дію, і це так задумано у нашому заході, саме з цієї частини, для того, щоб підкреслити сьогодення, сьогоднішню ситуацію військову. Військовий оркестр виходить, і все, що стосується там козацьких часів Другої світової, то грає фонограма. Як тільки ми говоримо про героїв сьогодення, про наших військових, про нашу армію, виходить оркестр і звучать сучасні, написані за останні роки, майже всі, так, Віталій Андрійович, пісні, тобто надсучасні, такі, що сьогодні розривають просто серце. Коли виходить на сцену наша артистка Анастасія Мезенцева і співає пісню «Служи, мій сину, служи», то плачуть усі, повірте, у залі. І учасники АТО, які постійні глядачі цих заходів. І та молодь, яка приходить, і Анастасія, наче матір, звертається до кожного. Це вкрай розриває серце, чесно. Мені здається, що хочеться просто встати і піти служити в армію. А настільки материнського тепла в ній багато, і настільки прохання, що йди і служи, це одне. Така пісня, як «Герої не вмирають», то просто пісня, і дівчата співаючи плачуть. Оркестру немає часу плакати, вони, по-перше, військові, а по-друге, вони працюють і не мають можливості спостерігати за тим, що діється там у залі. Да, в цей момент дійсно люди плачуть і приходять до нас за куліси і дякують, і плачуть, особливо більш старше покоління. А такі пісні, як «Армія з народом», коли всі наші вокалісти виходять і співають, що так дійсно, армія сьогодні поряд, армія захистить і так далі, ми відчуваємо такий гучний сплеск емоцій у глядацькій залі. Нам є що захищати. Тобто такі пісні, які дійсно варті того, щоб їх сьогодні співали, і не тільки в рамках музично-просвітницької лекції, а взагалі постійно на концертах, на якихось інших заходах. Тому що сьогодні такий час, коли треба говорити і про те, що армія з народом, і про те, що армію треба поважати, підтримувати і так далі. І про те, що просто сьогодні молодь має йти в армію і захищати кордони рідної держави у такий складний час. І саме такі програми, просвітницькі чи просто концертні із залученням військових, і на яких співають такі пісні, такий музичний матеріал звучить. Саме вони розраховані на те, щоб дійсно молодь сьогодні вставала і просто йшла захищати рідні домівки, своїх рідних, близьких. Тобто вкрай-вкрай, як нам здається, тим, хто створював цю програму військово-патріотичну і ті, хто у ній зайняті, нам всім здається, що це дуже важливо, і ми б хотіли, насправді, от у нас заплановано було 5 заходів, а 6-й вже тут для військових, це Шевченкове. Так, я, до речі, хотіла запитати так, про плани, що ж далі? Так, тобто ми були там в Шевченковому, відвідали Снігурівку, Первомайськ,
Чорноморку і Вознесенськ, ми самі відчуваємо, що то дуже мало. Тобто ми готові виїжджати кожного тижня або двічі на тиждень, бо це важливо. І ми відчуваємо, як для людей це важливо, і ми відчуваємо, як нас чують. Не просто слухають і дивляться, як, знаєте, розважальний концертний захід, артисти приїхали. Ні, нас чують. І коли в кінці ми чуємо крики молодих людей «Браво!» і «Молодці!», це дуже і дуже для нас важливо. Ще хочеться розповісти про флешмоб, який, знаєте, народився буквально два дні тому у Вознесенську. У зв'язку з ситуацією, яка склалася, наші артисти запропонували заспівати пісню «Армія з народом», не просто як пісню, як завжди, а вийти з мобільними телефонами, увімкнути ліхтарики. І щоб увесь зал увімкнув ліхтарики на підтримку військовополонених. Безумовно, це було спонтанно, це було емоційно за кулісами. Ми вирішили, що це сьогодні важливо і що це треба. Треба і пам'ятати. Якби ви тільки чули, як відреагував наш глядач у Вознесенську, як він реагував. Це були щирі оплески. Люди швидко повмикали телефони і увесь зал засвітився тими ліхтариками. Ну, та я емоцій, зараз можу лише уявити емоцій, це. Емоцій дійсно вкрай багато. Хочеться іще працювати у цьому напрямку, бо це цікаво і з творчої сторони, і з точки зору громадянина. Думаю, варто так піднімати такий і військовий дух у людях, так, і щоб пам'ятали, знали і не забували про те, що відбувається не у нас в Україні. Не тільки військовий імідж, так, військових. Я хотіла б, щоб і ви також поділилися своїми враженнями, бо я знаю, що Марина, вона і це бачить все, і реакцію глядача, а ви можете її лише чути, тому що, на жаль, скажімо так, така робота. У нас, диригент працює завжди лицем до своїх колег, який бачить, каже, в їхніх очах, що бачить глядач, як кажуть, відображення як дзеркало. Ну, в кінці, як кажуть, фінальна пісня, вже сам, як кажуть, коли ставиш, як кажуть, фінальну точку цього всього, кажуть, концерту, бачиш, що різні покоління, різні, скажімо, поколінь, від самого маленького до самого більшого, дітки маленькі приходять і співають, там танцюють, стають. Ну, тобто, глядач, як кажуть, сприймає це більш, скажімо, не так, як кажуть, хотілося побачити нам, а зробити то дійсно. Люди від щирого серця дякують, що ви приїжджаєте, даємо українську пісню, українську музику, співаємо про наших героїв, наших патріотів, людей, які загинули. Велика шана тим батькам, які виховали нащадків наших запорізьких козаків, сьогодень, які є прикладом для наслідування. Діти беруть, приймають і також кажуть, беруть приклад з тих героїв і самі йдуть, як кажуть, вже на контракт, на військову службу, що ми, ну, кажемо, представляємо імідж своєї держави, імідж своєї, як кажуть, Збройних сил України, зокрема, військово-морських силах, що не тільки можна, як кажуть, там, виконувати якісь певні задачі, але й війська, військова служба – це ж перспектива, які також може кожен військовий, ну, звичайний громадянин може піддати не тільки за покликом серця, за покликом душі піти в армію, чи так сподобалось, може, якийсь вид діяльності. Є різні спеціальності, тому, будь ласка, це також йде пропаганда іміджу військових, як кажуть, в нас людей в погонах та всіх Збройних сил України. Це дуже знаєте, круто. Ще поділюся думкою, що все ж таки дуже важливо, що із нами у цьому проєкті, з театром, військовий оркестр, а не просто оркестр. Бо то зовсім інший момент впливу, інша якість впливу на глядача, коли саме військові разом із невійськовими артистами виходять на одну сцену і говорять і про героїв, і про військову ситуацію, і про мир. Це дуже добре. Це дуже важливо. Ще б хотіла сказати, я так розумію, гастролі ваші не закінчаться. Коли в Миколаєві можна буде дочекатися, можливо, ось цієї лекції, прийти, подивитися і насолодитися цим всім?
Найближчим часом це сьогодні. Сьогодні у Миколаєві ми показуємо для військовослужбовців цей проєкт, лекцію-концерт, тому що свято саме сьогодні. А що стосується наших перспектив вже творчих, то, мабуть, вже розкаже Віталій Андрійович з приводу там 12 грудня. Буде захід. Да, 12 грудня всіх запрошую до звітного концерту військового колективу 406-ї окремої артилерійської бригади імені Олексія Алмазова. Ми з колегами з театром та іншими колегами-артистами-вокалістами запрошуємо всіх 12 грудня о 18.00 Миколаївський академічний художньо-російський театр на концерт, де, думаю, всім сподобається наший, скажуть, задум, наш репертуар і, кажуть, всіх привітати з військово-патріотичним, кажуть, святом. Святом, так. «Армія з народом» називається захід. Сподіваємося, що він буде дуже цікавий для нашого глядача, бо нам, учасникам, він справді дуже-дуже цікавий, це нас гріє. Сама загальна фраза «армія з народом», то є армія з народом. А народ і армія єдина, як кажуть, одна міць, сила, великий кулак, який тримає всіх і те до перемоги. За нами правда. Як і ми на сцені. І військові на сцені, і артисти в якості народу. Я думаю, варто завітати, варто подивитись на це. Так, це буде новий спільний продукт із залученням ще інших колективів, тих, різних, з якими артистів, вокалістів, так, співпрацює наш оркестр. І ми дуже раді, що театр знову долучиться. І це, знову ж таки, буде спільна робота. Бо вже стільки створено цікавого, значущого разом, що це треба показувати і вже, можливо, не тільки в рамках лекції концерту, а ще в рамках якихось проєктів, які, мабуть, будуть народжуватися. А лекцію концерт також з 19-го року знову кудись будемо вивозити, які там будуть плани і показувати, бо це дуже важливо. Я дякую вам, що завітали сьогодні. Будемо чекати на нові проєкти, чекати вас у студії з анонсами, тому що це дійсно важливо, дійсно цікаво. Я нагадую, до нас сьогодні завітав Віталій Мацюк, військовий диригент, та Марина Васильєва, керівник літературно-драматургічної частини, артистка Миколаївського академічного художнього російського драматичного театру. Дякую вам. Бажаю вам успіху далі.